26 листопада 2017 року у місті Новоград-Волинському невідомі озброєні особи в камуфляжі викрали добровольця батальйону ОУН Леоніда Литвиненка з позивним «Бек». Викрадачі посадили його у авто та вивезли у невідомому напрямку. Приїхали, маски шоу, викрали людей, просто викрали. Просто ворують серед білого дня, без опознавательних знаків, без яких-либо об'яснень, і вивозять в неізвісному напрямку. 2014 рік. Російські бойовики захоплюють українські міста на сході. Не виключення і рідне місто Бека – Стаханов у Луганській області. Незважаючи на те, що молодший син з інвалідністю потребує особливого догляду, Бек разом із дружиною та двома синами приймають рішення покинути рідний дім, бо не хочуть жити під гнітом російського окупанта. До початку війни Бек – зразковий сім'янин. Працював електрозварювальником на Стаханівському феросплавному заводі. У 2015 році він у складі добровольчого батальйону ОУН приймає участь у боях за Піски Донецької області та евакуації поранених бійців з Донецького аеропорту. Це лідер, тобто той чоловік, за якого хочеться йти і воювати. Він залишався командиром на той же точці. До моменту, поки всіх не брали. 17 жовтня Бек, як учасник руху визволення, приймає участь в акції під Верховною Радою. Він разом із побратимами вимагає від парламенту прийняття законів, що не дозволять топ-корупціонерам і далі збагачуватись за рахунок українців та війни на Сході. Того ж дня вдома у родини Литвиненків проходять незаконні обшуки. Приїхали 4 машини, забігли хлопці, напугали дитину, почали обшукувати базу, відкрили сейф без дозволу. Через місяць протестів Бека на 60 діб ув'язнили в маріупольському СІЗО. Його звинувачують у пограбуванні охоронця в Кіровоградській області сумою у 620 тисяч гривень. В липні цього року Бек разом з ветеранами інших добровольчих підрозділів допоміг селянам звільнити захоплене рейдерами фермерське господарство. Справу про начебто пограбування за особистим дорученням генпрокурора Луценка передали до прокуратури Донецької області. Але ув'язнити бійця було мало. В маріупольському СІЗО у Бека різко погіршився стан здоров'я. Коли він перебував у передінсультному стані, адміністрація цілих 2 доби відмовлялась надавати йому будь-яку медичну допомогу. Тепер Бек потребує серйозного лікування, а за відкритим кримінальним провадженням йому загрожує ув'язнення строком до 10 років. Ув'язнення нашого побратима – політичне замовлення через його активну позицію у боротьбі з корупцією. Вимагаємо негайного звільнення Бека.